Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Шість обстрілів із боку російських найманців зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Неподалік Оріхового та поряд із Новотошківським бойовики атакували з заборонених Мінськом важких мінометів. А по захисниках Пісків та Мар'їнки били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Танки та гаубиці окупантів зафіксували спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомляє українська сторона спільного центру із контролю та координації питань припинення вогню і стабілізації лінії розмежування сторін. За їхніми даними, безпілотник ОБСЄ помітив ворожу військову техніку за межами спеціально виділених місць для їхнього зберігання. Зокрема, неподалік селища Білого стоять 6 гаубиць, біля селища Голубівки – САУ, а поблизу Новоселівки – танк. Ще півсотні бойових машин зафіксували на полігонах біля Круглих та Мануйлівки. ПАРЄ підтримала резолюцію, яка дозволяє делегації Росії залишитися в асамблеї. Україна домагалася оскаржень повноважень росіян, але до аргументів не дослухалися. За перебігом дебатів стежила Ірина Іванова. Претензій до російської делегації було кілька. Насамперед, до її складу. Представляти Держдуму прибули депутати, обрані жителями окупованого Криму, а також фігуранти чорного списку ЄС. А ще до невиконання Росією резолюції ПАРЄ, зокрема щодо анексії Криму та бойових дій на Донбасі. Однак російське лобі в Раді Європи надто довго працювало над поверненням Росії до асамблеї, щоб цього тижня здати позиції. Від червня досягнуто значного прогресу. Поновилися переговори в нормандському форматі. Відбувся обмін полоненими, українські моряки повернулися додому. З'явилися нові пункти перетину на лінії зіткнення. Саме завдяки таким невеликим, але значущим здобуткам можна рухатися вперед. Це краще, аніж звинувачувати один одного. Та для цього необхідно, щоб тут, у ПАРЄ, були присутні усі члени Ради Європи. З таким твердженням не погоджуються представники групи «Балтик Плюс», до якої входить і Україна. Це є мікронним шагом, малюсеньким шагом в сторону того, що міжнародна спільнота і ваше правительство, і ваш парламент требують. Ну, це записати слово «прогрес». Прогрес по всім пунктам, навіть після Парижської зустрічі, ми не можемо. Я не слышал, чтобы господин Зеленский говорил о прорыве в отношении между отношениями, ни одного между отношениями между Россией и Украиной. Попри роботу в комітетах та запеклі дебати в сесійній залі, більшістю голосів асамблея ухвалює резолюцію, що затверджує повноваження росіян у ПАРЄ. На жаль, дуже мало наших правок було схвалено. Що для нас важливо, це те, що правка по Криму була схвалена, де фіксується чітко, що Крим був незаконно анексований. І також правку, яку ми підтримували, це були перераховані резолюції, тобто є згадування, що ті резолюції, рекомендації, які Рада Європи робила до цього щодо Росії, вони є важливими до виконання Російської Федерації. Того ж дня ПАРЄ схвалила додатковий санкційний механізм, який застосовуватимуть проти країн-учасниць Ради Європи за серйозні порушення. На думку більшості української делегації, процедуру так ускладнили, що її практично неможливо буде застосувати. Адже тепер для покарання порушників буде необхідне рішення не лише самої асамблеї, а ще й Комітету міністрів Ради Європи та Генерального секретаря. При цьому істотно розтягуються терміни запровадження санкцій. Та хай якими будуть санкційні механізми, у Раді Європи погоджуються. Їх неможливо буде застосувати без політичної волі депутатів. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Додаткові санкції через анексію Криму запровадили Сполучені Штати. До чорного списку Мінфіну США потрапили ще 7 посадовців та компанія, що забезпечує залізничне сполучення між Росією і окупованим півостровом. Серед фігурантів переліку і так звані прем'єр Криму Юрій Гоценюк та очільник Севастополя Михайло Развожаєв. Схожі обмеження запровадила і Канада. В Оттаві наголосили, додаткові санкції свідчать про незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілості України та засуджують незаконну анексію Криму Росією. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуде держсекретар США Майк Помпео. У програмі зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, міністрами оборони і закордонних справ
Як заявив Помпео, обговорюватимуть важливі питання європейської безпеки. А ще ситуацію на Донбасі і надання військової допомоги. Візити очільника американського закордонного відомства до України приносили двічі. Востаннє через загострення між Сполученими Штатами та Іраном на початку січня. У Києві Помпео пробуде до суботи. Далі вирушить у турне Східною Європою. Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Україні перевищено на майже 1,5%. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. За словами фахівців, така ситуація не є загрозливою. Пік нездужання очікують до початку лютого. За даними МОЗу, від початку епідсезону зареєстровано 13 летальних випадків. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні. Та є три регіони, які знаходяться вже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області. Чи оголошувати надзвичайний стан через спалах коронавірусу, вирішить сьогодні ВООЗ. Організація збереться на екстрене засідання, вже втретє із цього приводу. Минулого тижня фахівці заявили, що про глобальну епідемію говорити зарано. Нині число жертв нового вірусу зросло вже до 170. Лише в Китаї інфікованих майже 8 тисяч. У Європі випадки зараження підтвердили в Німеччині, Франції і Фінляндії. Світові авіакомпанії масово скасовують рейси до Піднебесної. А ЄС готується евакуювати з КНР 600 європейців і громадян інших країн. Кількість інфікованих неухильно зростає. Вірус передається від людини до людини, до того ж не лише в Китаї. Ми занепокоєні, хоча по всьому світу хворих порівняно небагато, але спалах може набрати значно більших масштабів. Тому ми скликаємо термінове засідання. Європейський парламент схвалив угоду про Брекзит. Таке рішення було очікуваним. Раніше документ погодив Комітет Європарламенту з конституційних прав. Завтра угоду має ратифікувати Рада ЄС. 31 січня Британія припинить членство в Європейському Союзі. Відтоді розпочнеться так званий перехідний період. Він триватиме рік. Загострення відносин між Британією та Сполученими Штатами. Лондон вирішив допустити китайську компанію Huawei до розробки технології 5G в країні. У Вашингтоні проти. Чому це так занепокоїло Штати, знає Світлана Чернецька. Мобільний зв'язок п'ятого покоління створюють у Великій Британії. Обсяги роботи чималі. Потрібно побудувати нову телекомунікаційну інфраструктуру. І Лондон вирішив залучити до цього провідну китайську компанію Huawei. Попри рекомендації та застереження Сполучених Штатів. Там наголошують, Huawei використовує доступ до комунікацій для шпіонажу та кібератак. Ми не можемо довіряти мережам, над якими працювала Huawei. А оскільки ми ділимося даними зі своїми партнерами, нам доведеться змінити поведінку. Ми не можемо надавати дані щодо безпеки чи розвідки компаніям, які ми не вважаємо надійними. Майк Помпео терміново прилетів до Лондона ще раз висловити своє занепокоєння. Втім, тут непохитні, мовляв, рішення ухвалене, тому не бачать причин його переглядати. Цілком необхідно, щоб люди в цій країні мали доступ до найкращих технологій, але водночас ми не робимо нічого, що могло б нашкодити нашим відносинам із США чи скомпрометувати нас у сфері національної безпеки. Лондон пояснює, Huawei допускають лише частково. Компанія не зможе працювати над ключовою структурою 5G. Лише постачатиме антени та інші компоненти для периферії. А до військових об'єктів та атомних станцій Huawei навіть і не наближатиметься. Її вклад у побудову мережі не перевищуватиме 35%. Наша служба телекомунікаційної розвідки мене запевнила, що побудова мережі 5G не має нічого спільного з тим, як ми ділимося секретними даними. Британські експерти з безпеки теж підтвердили, що в нас цілком відповідний контроль над компаніями з підвищеним ризиком для нацбезпеки. У самій Huawei теж вважають усі звинувачення необґрунтованими. Мовляв, за 30-річну історію компанії ніколи не мали інцидентів, пов'язаних із безпекою. Ми лише постачаємо обладнання і запевняємо, що в ньому немає жодних секретних технологій, так званих задніх дверей для використання даних зі злочинною метою. Утім, Вашингтон наполягає на своєму. У Сполучених Штатах Huawei внесли до чорного списку, і чимало політиків закликають до повної заборони цієї компанії. Тож мало ймовірно, що Вашингтон та Лондон дійдуть згоди в цьому питанні.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.